цьому році відзначалося 75-річчя визволення території Одеської області від фашистських загарбників. На честь пам'ятної дати організація ветеранів Одеської області нагородила ще живих учасників бойових дій на території Одещини ювілейними медалями. Їх в нашому місті отримали Олександр Касьяненко, Володимир Ненартович, Іван Непочатих, Володимир Отінов, Тамара Горобець, Ніна Нестеренко і Ларіон Стихарний. Але на вручення почесних відзнак до міськвиконкому прийти саме змогли вже не усі. Є ще живі, не тільки свідки, але і учасники тих трагічних і героїчних подій, зв'язаних з Другою світовою війною і з Великою Вітчизняною війною для нашого государства. 75-річчя визволення від фашистських загарбників у цьому році відзначала і Білорусь. На честь цієї дати учасники бойових дій на території Білорусі, а їх у нашому місті залишилось тільки двоє – Микола Богініч та Олександр Касьяненко – були нагороджені ювілейною медаллю Республіки Білорусь. По порученню посольства Республіки Білорусь в Києві мені була поручена така місія виконати вручить медалі ветерану, які проживають на території Одеської області, які участвували в освобожденні Білорусі. 3 июля 1944 року вважається День освобождення Білорусі, і він же вважається національним праздником – День незалежності Республіки Білорусь. Я хочу перед этим зачитать такое письмо, которое вручалось каждому ветерану, и они тоже есть, и зачитать поздравления по этому случаю Лукашенко, Александра Григорьевича. 75 лет Беларусь живет под мирным небом. Это заслуга тех, кто в годы военного лихолетия самоотверженно боролся с врагом за свободу и независимость Родины, не щадя своей жизни. Война с фашизмом стала небывалым испытанием для нашей страны. Ее огненный смерч прошел через те города и села, в каждую белорусскую семью принес горе, боль и страдания. Героические подвиги белорусов, представители иных национальностей, сражавшихся на фронтах и партизанских отрядах, навеки вписаны в историческую летопись Беларуси. Освобождение Беларуси от немецко-фашистских захватчиков дало возможность вернуться к мирному созидательному труду. Подлинный героизм проявили трудящиеся при восстановлении разрушенных городов и возведении заново объектов промышленности и сельского хозяйства. Дорогие ветераны, ваш ратный подвиг, конечно, навечно останется в памяти потомков, как пример великой любви к отчизне, истинного патриотизма и самопожертвования. Вы смогли сохранить веру в торжество справедливости и добра, лучшее будущее передать ее молодому поколению. Земной поклон вам, крепкого здоровья, теплоты и добра. Честь и слава вам, освободителя. Потому что от души воевода. Между Витебском и Полоцком. Полоцк – это шестая Витебская область. Это Витебская область. Да. Это Орша, Полоцк. А дальше бежаешь, гуляешь. Спасибо. Да. Спасибо вам. От души. Спасибо. Спасибо, что вы. Ветеранам, які прибули на нагородження, та родичам тих, хто вже не зміг прийти самостійно, ювілейні нагороди від організації ветеранів Одеської області вручив голова Ради організації ветеранів міста Чорноморська Константин Волошко. І приходіть. Просимо передати папі наші поздравлення. Будь він здоровий. А тобі терпіння більше. Слова вдячності учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни висловив секретар Чорноморської міськради Олександр Лисиця. От імені міського совєта, мера, я вас поздравляю. Спасибо, що ви дожили до цього дня. Дуже хочеться, щоб ви дожили і до Дня Победи. Ми хочемо цього. То, що ви є, ми приобщаємося к тому, що ви є. И верим в то, что будет и дружба между народами, и будет мир, и будет злагода, и все будет самое лучшее, то, что есть между людьми.
Дай Бог, чтобы так и было, но и дальше. Сегодня произошло приятное мероприятие от имени Одесской области в честь ее освобождения. Было проведено награждение ряда ветеранов войны, участников боевых действий, которые еще, слава Богу, сегодня живы. И они, была проявлена, ну, хотя бы маленькая толика внимания от того, что им должно быть за их действия. Вот. Очень приятно был совершен поступок от государства Беларусь, что даже такая страна, она все равно нашла, вспомнила тех людей, даже живущих в нашем городе, это два человека, которые принимали участие в освобождении Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Сегодняшнее мероприятие, оно немножко запоздало на несколько дней, но посвящено оно 75-й годовщине освобождения Одесщины от немецко-фашистских захватчиков. Сегодня награждали еще живых тех участников этих событий. В частности, их у нас, которые непосредственно брали участие в боевых действиях, осталось 10 человек. И вот прибыли сами в возрасте за 90 лет трое. Косяненко Александр Нестерович, Богинич Николай Федорович и Нинартович Владимир Сергеевич. Все остальные не смогли прибыть в силу своего возраста и физических возможностей. Но вот мы будем стараться посетить їх на дому і вручити їм цю нагороду. І хай ще довго будуть з нами ветерани Великої Вітчизняної війни, живі сторінки історії нашої країни, представники героїчного покоління нашого народу, яке вистояло і перемогло у жорстокій боротьбі з фашизмом.